доки не буде не будуть притягнуті до відповідальності виконавці і тим більше замовники таких провокаційних акцій, доти це буде повторюватися. Ми б хотіли призупинити, щоб воно призупинилося. Значить, треба притягнути до відповідальності, покарати відповідно до законодавства України. Заступник голови Закарпатської обласної ради сподівався на встановлення авторів провокаційних білбордів, які з 19 на 20 жовтня розклеїли в декількох селах Закарпаття. Мова йде про плакати з надписом «Зупинимо сепаратистів», де зображені лідери угорської нацменшини Василь Брензович, безпосередньо Йосип Борто та Ілдика Орос. Згодом з'явився ще один плакат «Подолаємо фашизм разом», на якому зображені нібито голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль та Ілдика Орос. Майже за 2 місяці час організатора, а точніше організаторку, поліція встановила. Це 31-річна жителька Мукачева. За злочин жінці вже повідомили про підозру. Оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, та частина 2 статті 161. Тобто умисні дії, спрямовані на приниження національної честі і гідності, вчинені службовою особою за попередньою змовою групою осіб. За даними поліції, під час обшуку підозрюваної знайшли речові докази. Але про які саме докази йдеться та для чого пересічні громадянці підливати масло у вогонь у стосунках двох країн, які на той час і без того були не кращі, правоохоронці обіцяють повідомити згодом. З приводу вилучених речових доказів, а також мети розміщення цих білбордів, це є таємницею слідства. І, власне, щойно у нас буде підготовлено обвинувальний акт, я думаю, ми вам зможемо про це розказати. Наразі поліція проводить подальше слідство, встановлює всі обставини, а також особи співучасників жінки. За офіційною версією, слідчі встановлюють коло осіб, які можуть бути співорганізаторами розпалювання міжнаціональної ворожнечі. В обласній адміністрації припускають, що справжніх замовників та авторів плакатів далеко шукати не треба. Вона тривалий час працює, тісно дуже працює із партією «Єдиний центр». Вона робить макети, друкує їм таку друковану продукцію. Ми точно знаємо, що це була і виборча кампанія 14-го, і останні виборча кампанія 15-го. Хто за цим стоїть, це, в принципі, неважко здогадатися. Якщо ще додати, що лідер партії «Єдиний центр» Віктор Балога, останнім часом у нього дуже багато антиугорських таких постів у соцмережах. Ці борди, вони були явного антиугорського спрямування. Це цілком вписується у політику зараз цієї партії. Ми спробували дізнатися в самої підозрюваної, для чого їй втручатися в українсько-угорські стосунки, проте відповіді так і не отримали. Питаю, з якою метою ви замовляли розповсюдження білбордів із угорцями? За розпалювання міжнаціональної ворожнечі мукачівці, яка, очевидно, виконувала чиєсь замовлення, світить виправні роботи до 2 років або в'язниця до 5 років.